вперше за 111 років українські спортсмени, зокрема і із Запоріжжя, взяли участь у перегонах на ретроавтівках. Киянин Ігор Левченко, штурман екіпажу, один із перших подолав маршрут. Розповідає, коли авто зламалося у французькій провінції, на допомогу прийшли місцеві. Проїхали ми порядка там около 100. Проїхали ми десь близько 180 кілометрів. У нас відірвало привід коробки передач. Приїжджає авто з місцевим хлопцем, молодим, міцним французом. Питає, у чому справа? Я малюю креслення на папері, ось така деталь, ось так розламалася, ось що треба зробити. Треба її просвердлити та поставити болти. Він каже, не питання. Нагадаємо, учасники стартували 31 січня у французькому місті Валанс, а фініш чекав на них у Монте-Карло. Запорізький екіпаж представляє Роман Шипков та Олексій Бурбак. Автомобіль ЗААС прибув до міста Валанс своїм ходом, подолав 2000 кілометрів. Автомобілі пройшли огляд на спеціальному майданчику, на машини встановили GPS-трекери, за якими організатори ралі відстежували переміщення екіпажів за маршрутом понад 400 кілометрів. Це насправді дивно, що наш запорожець, вперше в історії взагалі запорожців, вперше в історії 111-го ралі Монте-Карло, тут, на набережній Принця Монако, разом із цими чудовими автомобілями. Тут дуже багато гідних спортсменів, і ми серед них. І ми фінішували. Навіть якщо ми не переможемо, чи не завоюємо якихось суперпризових місць, сам факт, що ця автівка фінішувала, і декілька автомобілів разом з нею також доїхали до фінішу, з нашого великого класу класік, це вже говорить про те, що ми на вірному шляху. Роман Шипов participe au rallye avec une voiture. Дуже круто, що цьогоріч у ралі беруть участь автомобілі ЗААС, котрі вироблені у Запоріжжі. Ці автівки символізують автопромисловість України. Але я знаю, що це занадто дорого для українців. Окрім українського екіпажу, у ралі взяли участь, зокрема, команди з Італії, Чехії, Франції, Німеччини, Іспанії та Польщі. Це дивовижні змагання, велика честь бути тут. Це те ралі, в якому хоч раз має взяти участь поціновувач автоспорту. Вважається однією з найпрестижніших подій, де ми всі зустрічаємось. Цього разу з нами і Україна. За словами Марини Моїсеєнко, результати перегонів має оголосити впродовж доби спеціальна комісія з комісарів ралі. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.